парламентський комітет асоціації підтримав реформи, які Україна, український парламент, український уряд здійснюють на виконання угоди про асоціацію. Особливо це торкнулося економічних законів, законів, пов'язаних з реформою в енергетиці. Наші колеги підтримали зміни українського законодавства щодо реформування енергетичного сектору та підтримали позицію України щодо в оцінках можливості побудови Північного потоку номер 2. Закликали наших партнерів з Європейського Союзу щодо завершення процедури договору про спільний авіаційний простір, який є принципово важливий для розвитку транспортної інфраструктури і інтеграції нашої інфраструктури до Європейського Союзу. Також ми приділили важливу увагу реформі Східного партнерства, яке готується нашими колегами і партнерами у Європейському Союзі. Вчергово спільно висловили підтримку суверенітету та цілісності України, закликали Російську Федерацію до виконання Мінських угод, торкнулися проблеми, пов'язаної з гуманітарною кризою на Донбасі через агресивні дії і агресію Російської Федерації.